продолжая обсуждение вышеупомянутых новостей и не только, в ночь на четверг, 15 апреля, катера ФСБ России осуществляли в Азовском море очередную провокацию, попытавшись помешать законным действиям катерной группы военно-морских сил Вооруженных сил Украины, которая находилась на боевом дежурстве. Об этом сообщили в ВМС Украины. Предлагаю послушать их цитату. Незважаючи на провокаційні і цілеспрямовані дії росіян щодо обмеження вільного судноплавства, катерна тактична група ВМС України продовжила виконувати поставлені завдання. Українські моряки й надалі забезпечуватимуть безпеку України з морського напрямку, в тому числі в Азовському морі, керуючись виключно нормами міжнародного морського права. Как стало известно, Россия закрывает Керченский пролив с 24 апреля. Как минимум он будет закрыт до осени этого года. Закрытие России до 31 декабря некоторых районов акватории Черного моря не будет препятствовать судоходству через Керченский пролив, уверяют в Управлении навигации и океанографии Минобороны России. Речь идет о вытянутом участке акватории вдоль побережья Крыма, примерно от Севастополя до Гурзуфа, прямоугольном районе у берегов Керченского полуострова, на траверзе Апукского природного заповедника, а также небольшом участке моря около западной оконечности Крыма. При этом Керченский пролив и подход к нему не попадает в указанные зоны. В понедельник, 19 апреля, Совет Европейского Союза обсудит закрытие России акватории Черного моря возле оккупированного полуострова. Министры иностранных дел стран Европейского Союза примут во внимание все аспекты. Об этом на брифинге заявил представитель Европейской комиссии по вопросам внешней политики Петер Стану. С нами сейчас на прямой связи Андрій Юсов, політичний аналітик, директор школи відповідальної політики, а також Андрій Роженко, капітан першого рангу, заступник начальника штабу ВМС України у 2004-2020 роках. Пане Андрію, вітаю вас. Пане Андрію, вітаю вас. Доброго дня. Да, доброго дня. Пане Юсов, начнем с вас. Вот как все-таки воспринимать последние провокации оккупантов в акватории Азовского моря? Как понимать вот эту новость о закрытии Керченского пролива, по-вашему? Режим Путіна на різних напрямках і на всіх фронтах намагається підважувати суверенітет України і демонструвати, власне, несуб'єктність української держави, на їхню думку. І з 18-го року фактично Збройні сили, військово-морські сили України обмежені в своїх діях на Азовському морі, і ми пам'ятаємо історію з полоненими моряками. І ось сьогодні Росія на весь світ оголошує, що Керченська протока, власне, належить їй. Безумовно, це порушення міжнародного права, але також це демонстрація сили і провокація українських моряків. Оскільки, якби, наприклад, сьогоднішній нічний інцидент закінчився вогнем у відповідь, або провокація спричинила би вогонь з боку українських моряків, то сценарії Росії з окупованого Криму могли бути різні, але точно були б агресивні. І паралельно із тим, що відбувається сьогодні на Донбасі, паралельно із тим, що відбувається сьогодні на території самої Російської Федерації з тою істерією і дипломатичною, і інформаційною, безумовно, Путін продовжує шантаж і світу, і України. Пане Роженко, как вы думаете, последняя провокация в акватории Азовского моря и закрытие Керченского пролива связано ли действительно с напряжением и стягиванием российских войск к границам Украины и полнейшей милитаризацией оккупированных территорий? Так, безумовно, я думаю, що це черговий крок тих заходів гібридного впливу, який на теперішній час ініціює Російська Федерація проти України. Що стосується закриття Керченського протоки, хочу сказати наступне, що з 24 квітня закривається ділянка на вході до Керченського протоки. Тобто формально Керченська протока не чіпається. Але ця ділянка має такі координати, що неможливо зайти до Керченської протоки, не проходя неї. Стосовно цього закриття був виданий Нефтекс
Російської Федерації через новоросійську станцію. І там чітко прописано, що забороняється проход державних суден іноземних країн, включаючи військові судна. Це є порушенням як угоди України і Росії 2003 року, яку, на жаль, ми підписали в 2003 році. І також це є порушенням міжнародного морського права, конкретно статті 37, яка також є законом України і, до речі, законом Росії. Тобто Керченська протока є міжнародною протокою, і всі судна, які слідують через цю протоку, мають повністю вільне судноплавство. Що стосується той провокації, яка була в ніч 14 на 15 квітня на підходах порядка 25 морських миль до Керченської протоки, то це, опять же, повністю бажання Російської Федерації для того, щоб виник такий казус беллі. Хоча була практично провокація, були 5 катерів Федеральної служби безпеки зупинили, вийшли на зв'язок з 3 катерами військово-морських сил і відкрито сказали, що Керченська протока для вас закрита. Хоча це досить дуже далеко було до цих катерів. Зараз я думаю, що наші державні структури дадуть вичерпну оцінку цьому інциденту. І я думаю, що позиція України має базуватися на тих можливостях, які нам надає міжнародне морське право, і цей документ, який поважається більшістю